Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні швиденьке відео з оглядом на таку ось кишенькову гру. О, зараз включилося. Ладненько, давайте виключимо. І зараз вас быстренько покажемо. Дана ігра буде виставлена на аукціоні Віоліті. Ось такий ось швиденький огляд на неї. Ось такий має вона вигляд. Живіться від одної батареєчки маленької. Маленької. Ось. Названня таке Beeper Games. Ну, в принципі, давайте подивимося на саму гру, що вона собою являє. Запускається. Ось тут Power. Sound такий є. О, пішла ігра. Тобто летить самолітик, ти управляєш. О, розбився. Сюди погано мені через камеру управляти. Як ви бачите, не дуже воно так все і легко грати цю гру. Можна даже не одного цього трохи. А, я самолітом управляю, вибачаюся. Я думаю, що я управляю не ігнатим, а я управляю самим самолітиком. Все, тільки розібрався. Зараз будемо дивитися. О, зайшов на посадку. От, в принципі, це ігри. Ти управляєш з одним космічним кораблем з якимось. І направляєш його на посадочну полосу. О, я думав, що я управляю літньою смугою, а я управляю по факту, в принципі, ним. Я... Якось так. Ну, ось така ось ігра. Буде виставлена опціон Віоліті. Я думаю, що це не з нових ігор, це і старих ігор. Так ось. Музика так ось включається. Це, в принципі, працює, все ви бачили. Ось, так що приймайте участь в опціоні, ссылка в описі на дану гру. Ось. Все працює. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Буде багато цікавих речей, пріоритетних, так і інших. Все. До побачення.